Влада йде у народ. Міський голова, заступники, керівники управлінь, відділів виконкому і силових структур зустрілися із мешканцями району цукрорафінадного заводу. Мета – познайомитися, глибше вивчити проблеми тамтешнього населення і допомогти. Почали із приємного. Представники Української автокефальної церкви з благословіння Мефодія, митрополита Київської і всієї України нагородили міського голову благословенною грамотою і бажали Василю Мазуру многоя літа. Район цукрорафінадного заводу перебуває у стані глибокої депресії. Потужні колись підприємства занепали, і район залишився без котельні, дитячого садка і каналізаційно-насосної станції. Приватний сектор зазнає підтоплень, нечистоти забруднюють ставки. Холодно в квартирах, вода у підвалі. Мешканці багатоповерхівок діляться однаковими проблемами. Директор Бердичів Теплоенерго пояснює, що краще не буде, доки не збудують нову котельню. Існуюча, з його слів, в критичному аварійному стані і приносить до 300 тисяч гривень збитків щороку. Тепломережа дає втрати, будинки не утеплені. Від того холодно в квартирах, але мешканці вимагають компенсацій. Комунальники обіцяють розібратися в кінці опалювального сезону. По поводу того, що ви платите 100%, не 100%, у свій час, коли передали нам цю котельню, і ми прикидали тариф, по якому ви повинні платити з урахуванням тих збитків, які несе підприємство. Тобто, в першу мову йде те, що йде нераціональне споживання газу. Фактично тариф по цьому району мав бути в 3-4 рази вищий, ніж в цілому по місту. Але це не ваша проблема, це біда міста і біда підприємства, яка фактично всі ці збитки кладе на свої плечі і в якійсь мірі, можливо, не зовсім справедливо розподіляє їх по всіх мешканців міста Бердичів. Ще один головний біль цукрорафінадного – сміття. Мешканці нарікають, що його не вивозять місяцями. ЖЕК відповідає – не уклали необхідних договорів. Міський голова дав місяць на те, щоб вирішити проблему і визначити місця, де мають стояти контейнери. Обслуговувати приватний сектор пропонує товариство «Полісся Екосфера». Техніка доїхати є, чим облаштувати майданчики є, трактор, який грузить, не наймати людей є, але від вас треба всього-навсього підписати договір і потім справно сплачувати 5 гривень. Проблему екології району вирішуватимуть на найближчій сесії міської ради. Каналізаційно-насосну станцію «Бердичів меблі» візьмуть у комунальну власність. Аби населення не потерпало від перепадів напруги в електромережі, це ж саме планують зробити із трансформаторною підстанцією. Потрібно зробити для того, щоб нормально функціонував цей мікрорайон, потрібно самотечний колектор. На жаль, його немає, це проблема. КНС треба зробити, також те саме. Нам потрібно побудувати в вашому мікрорайоні нормальну котельню, щоб ми сьогодні не залежали від тої котельні, яка сьогодні є, знаходиться на самому заводі. Тому, щоб не залежати від них, ми розробляємо документацію і будемо будувати котельню у вашому мікрорайоні для нормального забезпечення тепла. Значить, я думаю, що ми потрібно серйозно попрацювати по благоустрою цього мікрорайону, навколо того ставу і все інше. Міський голова обіцяє вивести район із занепаду, відремонтувати дороги і провести освітлення, а за сприяння згори відкрити залізничний переїзд.